Прям костер солнце. Цель для того, чтобы сбить жар и поднять температуру. Все, открываем. Невозможно. Так, мені на... Підлоги, сіки. Підлоги. Там закрити. Там буде сіки. О, Коля, ти є! Ну іди сюди, ти бабуся йде. Маріка! Ліля йде, давай, іди сюди. Ліля! Ось вона, ось. Іди сюди. Господи, як? Просто шуруй. Сюди до мене підгортай. Вони горять, сало горить. Горить, давай всіх знімай. Саш. Так. Добре? Пішли. Ясно. Холодненько, вже не гаряче. Баня, а дай мені усе. Дай. Чекай, кусок.